Отже, Андрію, чи возить душу, дорогі брати альбертинці, сестри і сьостри альбертинки, улюблені Христі, брати і сестри, діти, молоді, нехай Господь всіх нас дарує своїм миром. Сьогодні, коли читаємо цей фрагмент Євангелія, який є визначений на свято святої Бернардини Яблонської, тобто не на сьогоднішню неділю, тільки на її свято, а ми тут зараз це переживаємо. Переживаємо урочисто, тому що впроваджуємо її реліквії до її дому. Бо тут вона буде діяти, тут вона вже діє через руки сестер. Але особливо ту дію, яку ми хочемо, щоб тут проявилася, це є власне дія Божа. Цей фрагмент Євангелія від Луки, він показує нам певну динаміку. Динаміку боротьби, яку переживає кожна людина, і кожна з нас. Але також і в своєму житті переживала Боженна Бернардина. Тобто ми дуже часто дивимося на святих і думаємо, що їм так просто, знаєте, вдалося, що їхня дорога до святості була такою світлою, легкою, а не так все просто, не так все легко. Це, знаєте, всюди добре, де нас немає. Але це показує нам, що ми всі маємо можливість, так як Божена Бернардина, якщо довіримось Богові, бути святими, бути блаженними, бути зараз Божим знаряддям в цьому середовищі, в якому живемо. Бачимо, що Божена Серафима, Божена Бернардина почала своє таке життя покликання дуже рано. Кажуть біографи, 17-18 років їй було. Тобто це молода дівчина, яка вже в серці дозріла до того, щоб іти і наслідувати Ісуса. Але це життя, яке Бог їй доручив, цю харизму святого брата Альберта Хмільовського, це не було просте життя, це не було життя, знаєте, десь там собі в тиші, в контемпляції. Тільки це життя було важкої праці, треба було чути цей стогін бідних, хворих, опущених людей. І це не таке просте служіння. Однак вона все ж таки приймає це покликання. І як бачимо, що вона дуже швидко якби розізнає в своєму житті, що це є її. Це відбулося, можна сказати, недалеко від нас. На цей момент це була територія Львівської архідіоцезії, тобто це наша територія. Бо Хоринець-Здру, який зараз є на території Польщі, належить до Замойсько-Любачовської дієцезії, він належав до нашої львівської архідіоцезії. Власне там, в Хоринцю, недалеко від кордону сьогоднішнього, Божена Бернардина зустріла брата Альберта і сказала йому про своє прагнення. 6 років після цієї зустрічі, коли їй було 24, те, що ми чули в біографії, брат Альберт вже розізнав, що вона буде саме тою, яка поведе це згромадження Альбертина в своєму служінні. Подивіться, як швидко Бог привів її до такого дозрівання. Але і це, що було їй довірене через Бога, через рішення святого брата Альберта, і так не було таким простим. Щоб добре зрозуміти, можемо подивитись на це слово, що один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і по цій дорозі зустрічає людину зранену, яка була, по цій дорозі був побитий, був обкрадений і поранений залишається. Кохані мої, це дуже важливо, щоб зрозуміти, що такий один чоловік, який сходить з Єрусалиму до Єрихону, це є образ кожного і кожної з нас. Ми в нашому житті, коли йдемо, дуже часто через наші вибори, наші занедбання, через брак такого постійного спілкування з Богом, брак молитви, відходимо від Бога, бо Єрусалим – це є місто світла. Єрихон –
це місто темряви. Якщо дослівно перекласти слово Єрихон на сучасну мову, це буде місяць. А коли ми бачимо місяць найчастіше? Вночі, в темряві. Коли наш ворог нас найчастіше атакує, коли нас вбиває? В темряві. Коли почалась війна? В темряві. Власне, тоді, коли темно, тому що він всю силу, яку має, бере з темряви. І це дуже важливо, щоб зрозуміти, що служіння Блаженної Бернардини було не тільки фізичне, щоб допомагати, лікувати рани, щоб накормити, але й передусім Бог дав їй вразливість допомагати людям повертатися, навертатися до Бога. Як чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що випадково цією дорогою йшов якийсь священник. Це про нас. Нас якраз тут троє є. Є і справжній Альбертинець, є отець Андрій, який тут служиться, це Альбертинка, і єпископ Францисканець. Тобто можна сказати якраз це конкретно до нас. І коли побачив цей священник цього побитого, пораненого при дорозі, обійшов і пішов далі. Проте, сестри, сьогодні ми можемо дуже часто власне таке рішення приймати. Коли бачимо людину слабку, коли бачимо людину зранену, найпростіше її обійти. Найпростіше уникнути співстраждання з нею. І дуже багато людей сьогодні саме таке рішення приймає. Якщо не вірите, достатньо піти на наш львівський ринок. Так біля 11-ї години. Той самий час. Іде процесія похоронна з якимсь там загиблим вже наступним воїном. І в той самий час багато людей сидить в ресторанах, п'є каву, споживає собі при музиці смачний обід, п'є якийсь алкоголь. Можна сказати, бавиться в той самий час, в тому самому місці. Є люди, які страждають, які плачуть над смертю своїх близьких, і є люди, яким байдуже, які живуть якби зовсім в іншій реальності. Тому тут дуже важливе є, що Бог дає нам вибір. І такий самий був вибір Блаженної Бернардини. Можна було уникнути страждання, а можна було похилитися над тим, який страждає. Другий, який підходить до цієї людини зраненої при дорозі, є левіт. Левіт – це, щоб ви зрозуміли, це була людина освічена, яка досконало знала Слово Боже, яка могла інших повчати, як треба жити за Словом Божим, за всіма законами. А тих законів було 613. Тобто треба було мати добру пам'ять, щоб пам'ятати про всі правила, коли, що, яким чином робити, що можна, чого не можна. І ці люди найчастіше вони були такими авторитетами моральними в середовищі. Але як бачимо, цей левіт підійшов, подивився і пішов далі. Оминув цього бідного побитого. Ми в нашому житті можемо сьогодні мати дуже багато знань, можемо себе легко оправдовувати. Знаєте, навіть часом, я пам'ятаю, колись на Хмельниччині, як працював, повертався в лютому місяці з Красилова до Хмельницького на службу і так спішив. І проїжджаючи біля одної зупинки, побачив, що щось чорне лежить на цій зупинці. Відразу в мене включився, знаєте, такий механізм захисту. Це мішок зі сміттями. Їдь далі, бо ти запізнюєшся на месу. Але проїхав я кількасот метрів, і сумління загризло. І думаю, ні, заверну, поїду, подивлюся, чи це напевно мішок. Як я завернув і під'їхав до цієї зупинки, виявилося, що це не мішок, а це жива людина, непритомна, п'яна. Мороз, мінус 18. Він вийшов з маршрутки, маршрутка рушила, він хотів зробити крок, зачепився ногою за сходинку на цю зупинку, перевернувся, вдарився і втратив свідомість. І я не був щасливий. У мене час був дуже мало часу було. Я не був щасливий, що я знайшов його.
Я був злий на нього, на себе, але сумління гризло і почав тоді дзвонити за швидкою, шукати порятунку, побіг там до найближчого кафе, щоб мені допомогли з цією людиною. Забагато бажаючих не було, але все ж таки. Але само почуття чи процес допомагання цій людині не був в мене процесом радості, тільки такого, знаєте, обурення, претензій до всіх, навіть до Бога. Чому я маю це робити? Це ж мають інші. Чому хтось це не зробив? Тільки я, саме зараз я мушу це робити. Я ж не є медиком, я не є людиною, яка має займатися першою допомогою. Але Бог, власне, так попровадив. Кохані мої, дуже часто ми можемо себе сьогодні оправдовувати. Хай займаються там допомогою бідним, чи тим, які втратили все внаслідок війни інші. Хай це роблять волонтери, хай це роблять міжнародні організації. Хай хтось там десь щось зробить. А Бог саме нас, мене, тебе запрошує, щоб ми за прикладом Блаженної Бернардини хотіли служити. Може навіть, якщо і воно вимагає від нас великого зречення, і не відразу ми відчуваємо таку радість, але, власне, може, власне, це і є потрібно сьогодні, щоб ми були вразливими на біду, на потребу другої людини. Цей самарянин, який був в дорозі, який побачив цього побитого, який напівживий лежав при дорозі, змилосердився, говорить нам Євангеліє від Луки. Брати і сестри, я думаю, що те, що керувало життям Блаженної Бернардини, це було милосердя. Я читав її біографію, що вона не раз втомлена, знеохочена тими людьми, яким служила, приходила до брата Альберта, щоб сказати, що вона не хоче бути відповідальною, що вона хоче вже з себе зняти цей обов'язок. І коли йому про це говорила, бачила сльози в його очах і відразу тоді розуміла, що вона не може покинути цих людей. Милосердя завжди перемагало. Милосердя того, якого вона бачила в очах самого брата Альберта, милосердя самого Господа. Подивіться, як сьогодні нам бракує цього милосердя, як часто ми просимо Бога про це милосердя для нас, грішників, бо всі ми є грішні. Але коли навіть його отримуємо, ми завжди вміємо бути до себе навзаєм милосердні. Ми стаємося все більш жорстокішими, такими твердосердними, закам'янілими, бо ми страждаємо, бо нам важко, бо в нас війна. А так насправді ми маємо бути, власне, особливо внаслідок від цього болю, війни, ще більш вразливі і милосердні на всіх тих, які є поруч з нами, які нашої допомоги очікують. Кохані мої, сьогодні, коли ми просимо Бога за заступництвом Блаженної Бернардини, я думаю, що ми можемо теж і просити від Бога не тільки, щоб вона випрошувала на нас дари благодаті, зцілення, дар миру, але просити Бога також, щоб трошечки цієї харизми, яку Бог їй дав через брата Альберта, було і в нас. Щоб трошечки цього бажання, цієї динаміки, цього життя, цього такого служіння, щоб ми також і мали. Це прекрасно, знаєте, коли людина хоче служити, коли в людині є бажання щось робити, коли людина має бажання комусь допомагати і робить це не з огляду на якісь там подяки, зауваження, знаєте, як часом дивлюсь на ці різні там інформації, що там президент когось там відзначив, якогось там відзнакою, бо він такий там волонтер, бо він це зробив. Так насправді є дуже багато людей, які багато, набагато більше роблять, ніж ці нам знані, і про них ніхто не згадує, але Бог знає. Бог дає їм це натхнення, і це їхнє служіння є дуже рясним, особливо зараз. Власне, такою є і для нас Блаженна Бернардина. Ми сьогодні її згадуємо, але під час її служіння
це служіння не було таке демонстративне. Це не те, що показує, знаєте, як ти йдеш комусь міняти сьогодні, в когось цього не було, памперс, чи мити його. Ніхто цього не демонструє, а це є служіння. Якщо ти комусь обробляєш рану, і від цієї рани відчуваєш неприємний запах, ніхто цього не показує, а це є служіння самому Господу. Якщо ти когось кормиш, переодягаєш, когось приймаєш під свій дах, хто знедолений, хто бездомний, хто не має де подітися, про це мало хто сьогодні говорить в новинах. Це не є в тих наших світських рамках героїзм, але це є велике, велике служіння самому Господу. Тож просимо сьогодні Боженої Бернардини, власне цієї харизми цього самарянина, щоб ми ніколи не відверталися від бідних, потребуючих людей. Щоб ми ніколи не знеохочувалися тим, що ми маємо комусь допомогти, маємо щось дати. Щоб ми ніколи не були байдужими на страждання і на очікування другої людини. І тоді Бог нам 100 разів більше дасть. Я бажаю, що Бернардина буде випрошувати для нас. І тут потрібно увагу дати, але думаю, що і того, чого найбільше нам потреба, це святості тут і в майбутньому вічності. Амінь.